Воювати будуть усі. Я дуже хочу, щоб ми туди знову зайшли і вернулись, бо там тіла наших побратимів лишились. Ми нарахували щось там 56 танків і вирішили, що після 56 взагалі рахувати вже нема сенсу. Зачатівка, 8 березня. Ось ще один подарунок від руського міра. Дуже багато військових на фронті, їм вже стомилося це чути. Вірю в ЗСУ, траля-ля, в них вчинок. Іди заміни мене. Ти віриш в ЗСУ, іди стань ЗСУ. Ми вже велику якусь проміжну перемогу маємо, але на ній не можна зупинятися. Я не демограф, але по стану ось України тут в мирних містах видно, що в нас ресурси є. Демократичний світ також не може дозволити, аби ми програли. Це був стик абсолютно нерівними силами. Там був сил ЗСУ, батальйон і рота. Ми нарахували щось там 56 танків і вирішили, що після 56 взагалі рахувати вже нема сенсу. Ви зрозуміли, коротше. На цьому відео навіть видно на якійсь там хвилині, як там далеко, десь всередині цієї ковбаси, виходить із прапором, значить, йде по полю із бехи, значить, взводів. Тобто, це було так, і ми стояли. Тобто тиждень ми відбивали набагато меншими силами наступ за наступом. Іноді нам вдавалося їх навіть так спугануть. Оце от на першому наступі вдалося навіть затрофеїти. Я досі пам'ятаю, колона виїхала на СПшник, де стояла, значить, наша група біля дороги. Потім в той самий день після бою ми прийшли на ту ж дорогу і забрали звідти пару їхніх бех, тому що після бою вони, багато хто порозбігався з них у посадку. Хтось розвернувся, поїхав, але вдалося затрофеїти навіть їхню техніку. Хоча це були абсолютно нерівні сили. Вони теж не до кінця розуміли. І я скажу так, що така от хоробрість і вирішила дуже багато тоді. То ми виграли тиждень для держави. Зачатівка, 8 березня. Ось ще один подарунок від руського міра. Град влучив прямо у хату. Розібрало повністю дах. Мирна хата, в якій так само не жив ніхто з військових. Вчора евакуювали 2 поранених цивільних. От постраждали от десь від таких от обстрілів. А там от десь і сидять самі, власне кажучи, російські окупанти. Да, які утюжать це село вже третій чи четвертий день. І всі їхні результати – це те, що вони рознесли цивільні хати, і тут є куча поранених цивільних. Хоча я дуже довго і навіть зараз проживаю цей епізод як, не знаю, певну поразку для себе. Тому що я коли йшла в армію, у мене було це таке наївне. Я ще була геть новенька, я думала, що ось не можна віддавати жодного метру землі. Це, хто тільки починає, багато, не можна. Це потім, коли ти розумієш, що у вас батальйон, їх 3 БТГри, що потрібно вдаватися і до цих тактичних відступів, і потім заходити, але це все дуже важко, тому що всі хотіли б, аби на той момент у нас було дуже багато всього, і ми їх далі тої Зачатівки не пропустили нікуди. І я дуже рада, що зараз, мені здається, скоро вже 2-й рік повномасштабної війни, ми в тому стані, коли ми можемо не пропустити їх далі. Що ми вже адаптувалися до нового періоду.
Але це не означає, що треба розслабитись, бо це все дуже легко втратити. Російська окупація в Зачатівці. Після сьогоднішнього обстрілу. О, ось що роблять із хатами гради. Що зараз у Зачатівці? Окупаційний, ну, що там окупація зараз. Я не можу говорити, на жаль, про те, що мені відомо про це село, але я дуже хочу, щоб ми туди знову зайшли і вернулись, бо там тіла наших побратимів лишились. Несемо 200. Я не мала уявлення і не розуміла, що таке зникнути безвісти на війні. Тобто, ну, я чула в 14-му так, якісь там історії, це просто цей рядок «зниклий безвісти». І ну, так само про інші воїни, там, про Другу світову і це, про цю велику кількість зниклих безвісти. Я до цього бути найважче готовим на війні. От саме до того, що хтось із твоїх побратимів зникне безвісти, чиєсь тіло не вдасться забрати. До цього я не була готова. Нас там в 205-му центрі, в госпітальєрах, до того ми завжди забираємо тіла і робимо усе. От, хоча там протокол TC3 говорить про інше, що там треба співставляти ризик та і можливість, так, щоб не допустити ще більших втрат, звісна річ. Але от забирати треба всіх, і я була найбільше не готова до ситуації, коли оце нас, значить, штурмануть набагато більшими силами, і чиєсь тіло не вдасться забрати. Це от для мене найбільший удар, от, я скажу чесно. Немає нічого. Ну, я не буду казати, очевидно, полон. Це може ще страшніше. Люди, які там пройшли полон, для мене герої, як і ті, які віддали своє життя. Ось, тобто я їх ставлю набагато вище за себе. Так само ті, які заплатили своїми кінцівками і тілом, я їх ставлю абсолютно набагато вище там за свій досвід і усе таке. Але ось особисто для мене це було найстрашніше. Ми згадували про мого загиблого командира взводу Антона Гевака-Перуна. Він отримав орден за мужність аж через вже 1,5 роки після загибелі, напевно. Тобто мені було дуже соромно і незручно перед його батьками, що людина віддала усе своє життя, всю свою молодість з 18 років армії, щоб стати бойовим офіцером, який пішов врешті-решт зупиняти колону рашистів у Волноваському районі з автоматом і гранатометом. І що він так не отримував довгий час нагороду. А мене особливо це дуже було зачіпало. Перед цим була оця історія, пам'ятаєте, що нагородили якусь блогершу за сприяння ГУР, так? Я пам'ятаю, як ми просто з побратимами сиділи і були в такому шоці. Ми згадували Перуна, нам всім було так огидно на душі, що він все своє життя віддав розвідці, він в ООС водив, значить, групу снайперів із цієї усієї сфери, аби поділитися результатами нашої розвідувальної роботи і показати, де вони можуть попрацювати. Тобто рівень сприяння приблизно такий, поводити сірою зоною. І він отримав орден 1,5 роки після загибелі, не в останню чергу через розголос. Багато, я навіть не бачу своїх. Багато. Я розповідаю своїй дочці, коли вона не хоче з початком навчання, там каже, я не дуже хочу йти в школу, бо нова школа. Кажу, що ми маємо вчитися за тих, кого немає. Тим паче декого із них вона знала.
Мені навіть важко, тому що всі ці людей, з яких я поставила прапорці, мені буде дуже незручно сказати про одного і не згадати про іншого. Скажу, що серед них 2 жінки. Ось, я про них не говорила. Це мої посестри, обидві вони бойові медики. Ось одна Ніна, амазонка, позивний у неї. Ми з нею разом проходили 205-й навчальний центр. В квітні 22-го я дізнаюся, що вона в 72-й бригаді під Мощуном загинула. От. Інша жінка також, вона з морської піхоти, як і я, з 503-го батальйону. От Таня Романова, звати позивний Ромашка. У неї був це старша жінка. Я не знаю, скільки років її дітям, але в неї вже були такі діти старші. Вона теж загинула, перебуваючи зі своїм взводом від влучання снаряду. От, прямо на передовій. 5 своїм побратимам, чиї прапорці теж там стоять, я присвятила їм книгу. Про них дуже багато спогадів, я, напевно, колись буду про них писати, про Перуна, Кусто, Рекса, Ахілеса, про Скрипаля. Скрипаль, коли був у 20-му протест «Весна на граніті», ми були з ним разом на цьому моєму одиночному такому протесті, який хтось вважав божевіллям, але він був про те, насправді, що не можна забувати про війну, навіть коли вона затихла перед чимось таким великим, як повномасштабка. Мене особисто це не тригерить, я це сприймаю як перемогу. Насправді, що життя йде далі і що ми можемо собі таке дозволити. Але мене тригерить, коли люди не виконують свій обов'язок і не з'являються по повістках або намагаються якось відкосити. Отаке, таке мене тригерить. Тобто конкретні випадки і конкретні ситуації, які я це бачу. Мене це теж бісить, коли я бачу споживацьке ставлення до військових, ми тут живемо, радуємося, а ти за те воюєш, щоб ми тут жили, радувались. Не треба ніколи нікому розказувати, хто за що воює. Краще поставити питання, чому ти не воюєш за, свою домівку. Бо те, що всі наші домівки належать нам, це заслуга солдатів Сил оборони. В мене особисто, навіть поки я зараз у відрядженні в Києві, навіть після 3,5 років в армії, безвилазно, в мене все одно мучить совість, що я не зі своєю ротою. І мені дуже складно взагалі зрозуміти психологію людей, які не відчувають цього боргу трохи перед іншими. Мене з 14-го року мучив борг, що значить за мене там хтось, а мене там, а я не там. І мене взагалі не обходить жінка, я не жінка, всі люди повинні обороняти свою державу. По міру своїх можливостей, незалежно від статі. Мені комфортніше там, на цей вже етап, мені було б комфортніше там, але через доньку. Через дочку, яку я зараз повела в школу, я скористалась можливістю і я тут, але мені ліпше бути там. Я не демограф, але по стану України тут в мирних містах видно, що в нас ресурси є. Єдність є. Єдність вона є, але ця єдність в деяких є мода на єдність. Треба розуміти, що деякі люди до неї ставляться дуже поверхово. Тобто ми живемо в такий час, коли там ставити прапорець в машину, так? Або сказати «я вірю в ЗСУ»,
цього або навіть кидати там гроші, цього недостатньо. Є обов'язки. Тобто в нас, ця штука, в нас є права, так? В будь-якої демократії є права, і в будь-якої демократії є обов'язки. От в нас не розуміють вагу цього штуки обов'язок. От у нас досі ця єдність часто закінчується на словах. Тобто на словах всі там, да? А де вчинок? Тобто дуже багато військових на фронті, їм вже стомилося це чути. Вірю в ЗСУ, траля-ля, вони вчинок. Іди заміни мене. Ти віриш в ЗСУ, іди стань ЗСУ. От цього якби недостатньо. Хоча в цілому ця єдність є. І я кажу, і ті, хто судити отак от в цілому конкретну ділянку дуже важко. Ми не знаємо, чи там не сидить військовий зараз і п'є лати в цивільному. Але глобально по кількості людей, які можуть проводити час по-різному, видно, що в нас ще є ресурс, і просто людям потрібно розуміти, що в цей час захищати Україну – це дія. Це не сказати, це дуже конкретна дія. У нас із нашим старшим бойовим медиком Кримом завжди було достатньо кет або січ. Тобто ми ще з часів ООС, коли дуже важко було їх отримати, ми їх купували за свої гроші. Ми їх купували за 400 гривень. Да, один. Це було дуже багато на зарплату, 13 тисяч, але ми перед ротацією їх купували часом за свої гроші. Потім вже повномасштабна війна, от є волонтери, які завжди їх привозили, ми їх собі достатньо сконцентрували, і кожен боєць, який приходив до нас з роту, він обов'язково отримував 4 кети. От саме кет або січ, також СЕМ потім нам ще привезли. Оці 3 турнікети, за які я точно кажу, якими я завжди надавала допомогу, що вони дуже якісні. Все інше ми викидали з аптечок. Тобто нам навіть, я не пригадую, нам дуже різні аптечки давали, волонтерські, різні, там, ми завжди їх перечищали, викидали оці всі, штуки, з чогось реготали. У нас не було бійця, який би йшов, не знаю, на задачу без аптечки з китайськими турнікетами. Не має бути китайських турнікетів у бійців на передовій. Їх треба звідти прибирати і замінювати на оці провірені досвідом турнікети. А якщо держава вже купила 10 тисяч? Визнати, що ви купили говно, і купити інше. Використаний, це я своїй дочці показувала. Це кет, він уже не придатний для користування, але тільки я побачила після довгої розлуки свою малу, я зразу почала з нею балакати, чим мама займалася всі ці роки на фронті, і розповіла їй про турнікет, навчила її його затягувати. Це дуже важливе вміння зараз для всіх людей. Так, я можу сказати, що я дуже підтримую і ще з часів ООС, коли от ми тільки там читали ці, я знайомилася із протоколом ТС-3 про першу допомогу, то я читала про плазму, що заливається плазма або цільна кров, що це перше в пріоритеті. Я дивилася на ТС-3, дивилася на наші, флакончики з фізухою, ці з рінгером, і така, боже, це де таке взагалі є? Плазма, цільна кров, це що і куди і як. Нам тут Богданчик не можуть один народу дати. А що говорити про, не знаю, якісь там холодильники. І зараз я настільки рада, що є ось люди, так, бойові медики, деякі з них засновували 205-й навчальний центр, в якому я вчилася, і це дуже крута учебка саме для бойових медиків, які є і бійцями, і парамедиками одночасно. І що вони зараз підняли цю тему і вже її починають втілювати з цільною кров'ю. Я прихильник того, що якщо у вас є ресурси, можливості, заливати пораненим бійцям відразу цільну кров. Я би особисто, нас цього тоді не вчили. В 205-му зараз я би залюбки пройшла курси і навчилася би це робити. У мене навіть є плани, поки я в Києві, навчитись це робити. У мене є люди, які це вміють, тому що там немає нічого складного, але це реально рятує життя. Я дуже відстоюю зараз те, щоб в кожної роти був завжди один броньований евак, тобто одна броньована машина, яка чисто під потреби кейс евакуації, оцеї першої, щоб вона стала якомога ближче до позиції, щоб якомога швидше вивести бійця, і щоб
Так, в ідеалі, щоб у ній також був холодильник із цільною кров'ю. Нам потрібна абсолютно інша інформаційна, значить, не знаю, позиціонування на всіх рівнях, що потрібно міняти тих, хто сидить 2 роки на ротації. Це от має прямо звучати. Усі розуміють, що глобально, так, от таке, як було раніше, півроку ти вчишся, півроку ротація, там, чи 8 місяців, чи 9, півроку ти на відновленні там, і навчанні, такого зараз собі дозволити, очевидно, ми не можемо. Але придумати якусь іншу структуру для того, щоб замінити тих, хто вже дуже давно, другий рік сидить там, це дуже потрібно. Якщо цього не зробити, то, я не знаю, це буде в мінус нам усім, в мінус обороні. Скоро вже буде 2 роки, як почалося повномасштабне вторгнення, і ті, хто пам'ятає 14-й рік, теж пригадує, як за 2 роки ставлення абсолютно до військових, на превеликий жаль, змінилося. Багато хто забув про війну. Це, в принципі, в природі речей. Люди, це психіка здатна так захищатися і забувати оцей, значить, травматичний важкий досвід. Однак, те, що сталося з повномасштабним вторгненням, насправді, ось це якраз той випадок, коли з забуттям потрібно боротися усім, незалежно від їхньої участі, рівня участі у війні, особливо цивільним, так, за яких, власне, стоять в обороні інші люди. Водночас, оця річ із забуттям, вона дуже ранить, коли ти звідти повертаєшся. А коли ти повертаєшся там звідти після 3,5 років на фронті, ще ти рядова і ти жінка, то тебе буквально знецінять ще у 2 рази більше, ніж чоловіка. Тому що ніби чоловік, захисник, чоловіків більшість на фронті, це логічно. А жінка, то твій фронтовий досвід більшість тут зразу множить на 0, ставить його під сумнів і думає, що ти ні в чому ризикованому, наприклад, не брала участь, і тому немає чому з тобою там церемонитись особливо. У мене також бувають приходи, коли я попаду в якийсь такий прикрий інцидент, я розумію, що це дрібниця глобально, коли хтось там знецінить, то хочеться все. Я вдягла берці, мультикам, буду в Києві ходити тільки так, щоб усі бачили, хто я. А потім так ти себе гальмуєш, так думаєш, так, стоп, ні. Це вже потестує. Це вже, як каже ось мій чоловік, який вже 7-й рік, значить, на фронті, що робити війну своєю піковою точкою неправильно. Навіть якщо ти реально дуже тим гориш, дуже вклався і ти любиш цю справу, це потрібно над собою, якось працювати над собою. Я розумію і знаю від своїх подруг, ветеранок, які ще в 2014-му прийшли бо я в 19-му прийшла в армію, що жінку військову, в принципі, схильні в нашому суспільстві, яке досі таке доволі патріархальне, знецінювати. Зараз це трошечки помінялося з повномасштабною війною, бо чимало жінок віддало своє життя. Кажу, як власне бойовий медик, який доводилося у травні 22-го вивозити загиблу сержанта-прикордонницю з-під Попасної, коли вона виїжджала і була водієм за кермом, то загинула. Ось. І я пам'ятаю, як на нас дивилися чоловіки, коли жінка приїхала забирати, значить, жінку і вести. Суспільство банально з те, з чого ми починали, не віддає належну шану жінкам із фронту. Те, що я знаю про те, з чим стикаються родичі загиблих жінок на війні, це взагалі, це реально, це часом просто соромно. Ось загинула там жінка військова, молода, наприклад, якій до 30 років, чи там до 40, тобто ось така молода жінка, так, зовсім. Починають питати, на що вона туди пішла, що їй вдома не сиділося, хто її туди кликав, або краще б дітей народжувала. Тобто навіть про загиблих жінок таке собі дехто дозволяє говорити, і це, огидно. А що вже говорити про тих, кому із нас, не знаю, пощастило там не зловити, або щось зловити і лишитися живою. В багатьох жінок є якийсь такий, те, що називає ресентимент якийсь до жінок, які воюють.
Хоча от скажу по собі, я страшенно поважаю жінок, які також залишилися, ну і дивляться за дітьми, це дуже важлива теж робота, ну, народжувати, дивитися, ну, та виховувати покоління, яке буде жити, творити цю Україну після того. І в мене абсолютно нема знецінення, навпаки. В мене мій один з найважчих досвідів як бойового медика, це коли доводилось надавати допомогу мамі з дитиною, з 2 дітьми. От. І одне з них було немовля, слава Богу, його не зачепило, але ну, зачепило іншу дитину. І це для мене доволі такий важкий досвід. І я зараз помічаю, от коли я вертаюся в ці міста, то в мене таке прямо аж якесь, не знаю, священне ставлення, коли я бачу жінку з дитиною, тобто прямо аж таке завмирання, і не лише в мене одної. Тобто тут важливо не судити як одна одну. Хто має можливість, в кого там є з ким залишить дитину, або хто не має дітей, та хочеш, можеш, та йди. Склалось, що в тебе діти, і ти за них відповідальна, ну так, це теж дуже важлива робота. Тобто, нам належить виробити як суспільству етику. От це таке випробування. Ну, я, очевидно, як військова, яка підписала контракти в 2020 році, ставлюся до цього позитивно, тому що ну, я взагалі вважаю, що я, грубо кажучи, за таку модель Ізраїля радше, там, де кожна людина має віддати якийсь час, рік на військову підготовку, таку ґрунтовну, ну, і бути військово зобов'язаною, ось, в певному сенсі. Ну, і жінки, медики надзвичайно потрібні, от зараз, навіть після 2 років, на фронті. От прямо дуже сильно, от, ну, як бойовий медик я можу це сказати, що вони там потрібні, вони можуть робити дуже важливу роботу. А коли зараз у нас почнеться більша реформа військової медицини, вона вже почалася, коли в нас там будуть якісь, ну, я в це вірю і сподіваюся, що так буде, реабілітаційні центри для військових, якийсь буде такий серйозніший підхід до цього. Там у всіх цих, що на передовій, що в таких закладах потрібні будуть люди, які, значить, будуть оце етично-гуманно ставитися. Мені також, от що я ще скажу, бракує цієї речі із ну, переходом на українську мову, скажу чесно. Мова – це частина ідентичності, скажімо так. Це дуже важлива, але така одна з визначальних частин ідентичності. Я там нікому не дорікаю. Але от скажу конкретно, що от мені прикро, що зараз, 23-й рік, ну там моя дочка в класі так само, як і я колись в школі у Києві, ну одна принципово розмовляє українською мовою. Оце дуже прикро. От реально, я цього не розумію. Потрібно вчити принциповості. Тобто не оцього, що з україномовними я говорю українською, з російськомовними їх треба вчити саме мовної стійкості. Що казати, ми говоримо українською, і ти не переходь там на неї. Ось, тому що ця мова – це ну, запорука того, що ми одного разу не будемо повністю окуповані руським міром і Росією. Ми ж так довго з цього вилазили. Ну, оце для мене, напевно, дуже важливо, що сказати. Дуже мало вцілілих хат. Сьогодні у нас 3 жовтня 22-го року. Ми у Ямполі. Тільки звільненому від рашистів. Воювати будуть усі. Мені дуже запрошували мене на 2 дні на Меридіан в Чернівці читати про збірку цих. Я там почула дуже круту лекцію Йосифа Зісельса про те, що ця війна перейшла вже із такої імперської російської в цивілізаційну. Це мається на увазі, що воює уже 2 ідентичності – демократична і авторитарна. І якщо ми візьмемо коло партнерів, які нас підтримують, то ми побачимо, що це демократичні країни, люди, які підтримують нас через нашу от саме європейську оцю демократичну ідентичність. І на іншому полюсі авторитарна ідентичність євразійська. І так само Китай, історія з цією співачкою, яка приїхала. От він говорив цю тезу, що Китай ніколи не дозволить програти Росії, тому що якщо Росія програє, це значить, що Китай теж потім програє, бо це теж авторитарний лад. Ось. І
дійшли у цьому спілкуванні, в цій лекції до того дуже логічно, що цивілізаційні війни триватимуть довго. Вони тривають вдовго, тому що обидві цивілізації мають, ці всі групи країн мають необмежені ресурси. А стик стався тут. Тобто у такій війні вдовгу усі мають собі вже приглядатися, давно вже мали вже вивчитися, не приглядатися. Що вони робитимуть у ролі солдатів? Але партнери, які нас підтримують, на моє переконання, демократичний світ також не може дозволити, аби ми програли. Тому що поразка України, я сподіваюся, що на стратегічному рівні, це розуміють і воно так і є, означає поразка демократичного ладу. За моїми враженнями, вони далі нас дуже підтримують і намагаються, коли ось обговорюємо, що нам треба, вони шукають дуже реалістичні підходи. Мені дуже подобається в наших міжнародних партнерах, що з них багато таких реалістів, які хочуть там за мінімум ресурсів дати максимум. І знайти саме такі опції, так? І я бачу в них реально ентузіазм і зацікавлення. Тобто там від того, щоб нам налагодити від такого охорони здоров'я систему реабілітації до там летальної зброї. Тобто ці люди розуміють важливість того, що робити. В мене, за моїми відчуттями, в нас далі є величезна підтримка. Тих, хто їздить в Київ, а в нас, до честі наших європейських партнерів, багато хто приїздить саме в Київ, не боїться в Україну. Вони прив'язуються теж. Ці зв'язки їх певним чином прив'язують до нас. І не знаю, з тими, з ким я спілкувалася, я втоми, звичайно, не бачу. Ті, хто постійно перебуває в інших країнах за океаном і не був тут особисто, у них абсолютно інше. Але ті, хто сюди їздить, вони прив'язуються. А ось і головка. Корпус, так. Да. Корпус від града, так? Так. Він не розірваний, бачиш, стратил всередині. Воно жовтувате. Ага. Це не розірвався. Вон і результати. По моїх враженнях, по поїздці, наприклад, у Вашингтон, коли ми їздили, ми з дівчатами відчували себе трохи незручно, нас всі дивилися як на героїв, це правда. Їм дуже подобається говорити саме з тими, хто безпосередньо брав у цьому участь. Тобто вони неймовірно цінують, і що треба сказати, вони дуже беруть до думки твої слова. Ти там кажеш, нам потрібно М113. Нам треба, щоб в кожній роті була одна М113, як мінімум, на евакуацію. Це як мінімум, а краще ще більше. І вони зразу собі, да. І їм дуже важливо чути фідбек. Також те, чим я почасти займаюся. Англомовний якісний фідбек про те, що вони дають. Тому що це досвід, вони його вивчають. Також для своїх планувань. І цим вони надзвичайно цікавляться і хотіли б цього більше. Я думаю, що в нас є кілька варіантів перемоги, знову-таки посилаючись на Йосифа Зісельса, від ідеальної, яка, напевно, мало досяжна, якщо буде так говорити, до такої, не знаю, більш ймовірної і реалістичної. Я хочу сподіватися, що в майбутньому, але на це піде багато років, ми все-таки вийдемо на кордон 91-го року. Я буду в це вірити, тому що для мене Україну, я її завжди носитиму в кордонах 91-го року, і поки жива я і моє покоління, хто воює і хто допомагає армії, воно так і буде. І я хочу вірити, що ми на це вийдемо. Бо те, що ми зараз існуємо досі і ведемо цю дискусію, і що я можу зараз бути відряджені в місті, означає, що ми вже велику якусь проміжну перемогу маємо. Але на ній не можна зупинятися і розслаблятися. Бо якщо ми зараз на ній розслабимося, це означає, що це все, що ми програємо, що нас захоплять.
Мене дуже часто питають, як ви пишете на фронті, от прямо йде обстріл, приходу, я сідаю і починаю. Да. Ні, я так не пишу. Тут дуже треба сказати те, що я займалася цим задовго до армії, тобто я все своє життя пишу, чи вірші, чи оповідання, саме тому я і 7 років провчилася в Могилянці на філології і літературознавстві, тому що мова – це певний мій спосіб, я не знаю, розуміти світ. От. Мова для мене дуже важлива, вона окремий мій сенсор, скажімо так. І оці всі тексти, вони написані на видиху. Коли я була у Станах, що мені, значить, треба було видихнути і от сказати те, що є. І половина текстів тут, вони написані ще до повномасштабки ВООЗ, тобто це таке якісь мої рефлексії про цю тиху війну в передочікуванні вибуху. Хоча купа людей зараз, коли читає якісь тексти, які я написала ще там 21-й рік, 20-й, коли я кажу, що це написано, вони такі серйозно, вони в це не вірять, але це так. Тобто, воєнне коло в нас таке, що воно усе помішало, якщо говорити про відчуття війни екзистенційне. От. Вірші, які написані тут після повномасштабки, їх така ж приблизно кількість, може трошки менше за оці майже 2 роки повномасштабної війни. І вони всі десь написані з травня, коли я трошки почала оговтуватися від цієї нової маневреної війни, яка почалася більшими силами. От. В них, я говорила, що в них багато болю, напевно, в них також чимало є втоми і ось прийняття, бажання сказати про те, що швидко втрачається на очах, бо мені живе дуже багато територій, які зараз, на жаль, під окупацією, і я бережу про них пам'ять, вірю, що ми назад зайдемо. Це Луганщина, це Херсонщина у узбережжя моря, це річки, так як окупована частина того ж Сіверського Дінця, це траса Бахмут-Лисичанськ у боях, за яку ми брали участь і яка завжди була мені одною з найгарніших трас на всьому Донбасі. І оце все, побратими, з якими я ходила на виходи, яких більше нема, це все на видосі в цих текстах. Створення світу, яке не згадують. Не треба багато розуму, щоб плакати на могилах. Написав хтось, коли війна стала звичною. Настільки, що стали вагатися, чи це досі війна. Коли світ не зруйнувався, коли сонце не згасло, коли в мовчання з'явився голос. І ти живеш так, ніби вже закінчилося твоє життя. Ніби кінець вже позаду, а це після життя, серед вічного літа і зброї. Чужа мова, ніби сніг, що не розтане навіть серед літа. На чорних плечах землі стоїть небачена Антарктида, загрузла в мерзлий ґрунт, і в засідці Всесвіту чекає ще кілька мільярдів років, коли сонце погасне і дасть другий шанс. Відколи сонця не стане, не змінилось нічого. Змінився тільки колір обличчя кількох тисяч людей у ті роки. Сергій втратив Яну, Юля втратила Іллю, Інна втратила Ігоря, Галина втратила Миколу. Всі імена справжні, всі втрати невигадані. Брехня з'являється із забуття. Світ став чесним, коли назвав усі імена. Світ став чесним, коли всі, хто загинули, і всі, хто втратили, стали жити після життя.